ви були останні, взагалі, хто добрався вже після фінальної заявки? Почнемо з цього. Наскільки ви взагалі розуміли, що такий шанс є? Чи вже після фінальної вирішили, що не цього разу? Ну, якби був, спочатку був шанс, я там був 31-й, 32-й, а вже до закриття заявок, до 6-го числа, ну, я там опустився в рейтингу на 35-ту позицію і якби на ній залишався до останнього, якби, ну, до закриття. І вже якби не розраховував, що я там доберусь і попаду. Цього сезону був старт закордонний, да, де ви метнули за 80 метрів. От, да. Власне, то там піймали свій кидок? Ну, не знаю, ну, у мене такий сезон не зовсім стабільний в плані результату. Ну, зимою це якби, ну, зовсім одні старти, де я якби тільки починав після, ну, після майже два сезони я якби не виступав, бо в мене, ну, була травма. Операція на плечі, і, ну, не було тяжко за цей період. Ну, літо вже так більш-менш і в тренуваннях, коли, ну, якби рука якби давала метати. А в змаганнях бувало так, що не зовсім, ну, буває старт хороший, і старт зовсім, ну, якби не похожий на інший. Ну, це останні змагання були в Германії, я метнув 51.77. Ну, я був задоволений, бо якби, ну, я думаю, що це за сезон має, ну, закінчити, бо я якби вже там шанс, що я попаду, ну, були маленькі, а тут теж так вийшло, що не зовсім, якби сказати, невдалий старт. Наташа Семенова, вона теж тривалий час пропустила, хоч не так багато, і вона казала, що сили їй вистачає, але от технічно вона не встигла цю техніку довести до ладу, тобто знову таки по практики не вистачило. От вам чого саме не вистачило? Наприклад, сьогодні в цілому, тобто розминці, якби, ну, для розминки я хорошо, ну, добре метав, рівень 75-76, і тут метнув теж 10-70. Ну, це для мене, якби, розминка, це нормально, тобто я завжди додаю. Ну, поки до змагань, ну, якісь довгі такі, не знаю, якось поки вже до змагань, воно, якби то, довгий такий перерив вийшовся, і, ну, якось важко було, тобто, ну, не склалося в цілому, ну, по відчуттям якось, і не вийшло зробити так, от, як треба, не вбігти і, ну, якось зажиматися сильно. 84 метри кваліфікаційний норматив, як ви вважаєте, він, в принципі, за високий чи нормальний, судячи навіть з вашої групи? Я думаю, що це, якби, ну, рівень зараз такий високий в метанні, це якби для чемпіонату світу досить, ну, нормальний, якби, стільки був 83-83.50, мабуть, останні чемпіонати. Ну, якби, це якби для чемпіонату світу це такий має, мабуть, бути, бо багато спортсменів, які метають далі 83.